Ефірі новини наступні 44 хвилини. У цій студії для вас працюватиме мама Наталка Літоринська і Андрій Годованець, а також команда журналістів телеканалу ТВА. І вітаємо у цьому випуску. Ми розкажемо про такі події. Бути чи не бути громадянами із судимістю депутатами Верховної Ради. Венеціанська комісія пропонує внести зміни до Конституції. У столиці будівельники залізничного мосту вийшли на пікет. Вони відмовляються закінчувати справу, бо роботодавець з минулого року затримує зарплату. Податкова заблокувала роботу львівської газети «Експрес» утретє за останні три місяці. Міст в експлуатацію здали, але завершальні роботи заморозили. У Києві будівельники відмовляються закінчувати справу, вимагаючи від роботодавця розрахуватися за виконану роботу. Заборгованість з виплати зарплатні тягнеться ще з минулого року. На акції протесту мосту будівників побувала наша колега Олена Опанасенко. Олено, вітаю. Чи домоглися будівельники свого? Вітаю, колеги. Сьогодні зранку на міст, котрий вони будували, як вони кажуть, безкоштовно, вийшли будівельники і перекрили його. Це понад 200 людей, котрі залишилися без грошей з минулого року. Як виживають ці люди, ані роботодавців, ані державу, схоже, не цікавить. Я не знаю, як виживати в такій ситуації. Йде 1 сентября, дітям треба йти в школу. А чтобы в школу пойти, вы сами знаете, сколько надо денег. Это около 2000, чтобы ребенка отправить в школу. Ну и в дальнейшем потом. Люди в кредиты залазят, потом нечем выплачивать. Ну, каждый надеется по-своему. Кожного разу, коли вони їдуть, так, їм обіцяють, ви приїдьте, ми вам заплатимо гроші. Треба працювати, приїдьте, заплатимо гроші. Люди приїжджають, 2-3 тижні відпрацьовують свою вахту, а в кращому випадку їм дають 1000 гривень, і вони уїжджають. На наступну вахту їм знову дзвонять, приїжджайте, ви приїдьте, ми вам виплатимо всю заборгованість, приїжджаєте. І так із місяця в місяць. Компанія, на яку працюють забудовники, є підрядником Південно-Західної залізниці. Там, у свою чергу, запевняють, що замовник за всі роботи регулярно розраховується та навіть вносить кошти авансом. Останній платіж був минулий четвер, перед Днем будівельника. Це було, по пам'яті, 500 тисяч. Відсутня заборгованість за виконання роботи по цьому об'єкту перед цим підрядником. Представники компанії-підрядника запевняють, що проблеми в них виникли через те, що міська адміністрація Києва не розрахувалась із ними за роботи, виконані попередньо. Тим не менше, будівельникам від цього не легше. Вони кажуть, що не продовжать зведення мосту, поки з ними не розрахуються. Колеги. Олено, по-перше, хочу додати до твоєї інформації, тому що ми вже розповідали про відкриття цього мосту 7 серпня. Його відкрили і вже перші потяги навіть пішли цими залізничними коліями. Я хотіла у тебе уточнити, скажи, будівельники продовжуватимуть свій пікет? Чи сьогодні вони задовольнилися тим результатом, який отримали? Поки що будівельники отримали лише обіцянки. Їх прийняли у прокуратурі міста Києва, пообіцяли, що до кінця місяця роботодавець із ними розрахується. Вони планували завтра перекривати повністю рух на мості, проте відклали його, це перекриття. Ну, а італійський так званий протест вони будуть продовжувати, поки з ними не розрахуються. Люди приходитимуть на роботу у формі та виконувати свої обов'язки безкоштовно, не планують. Наталю? Дякуємо знову ж таки, Олено. Ну і ми переходимо до іншої теми. У Севастополі зростає кількість хворих на кишкову інфекцію. За останні кілька днів до лікарень звернулися близько 400 людей. Керівництво міста називає ситуацію загрозливою. Санітарна служба каже, що причин непокоїтись немає. Що відбувається в Севастополі, більше знає Андрій Деркач. Андрію, то про що йдеться? Це сезонне зростання випадків захворювання чи справжня епідемія? Вітаю, колеги. За останні кілька днів до лікарень Севастополя потрапило понад 300 осіб. Керівники міста кажуть, що міські пляжі і торгові точки в місцях відпочинку – головні джерела кишкової інфекції, а ситуацію з рівнем захворюваності вважають загрозливою. У міській санепідслужбі запевняють, підстав для тривоги немає. Цього року хворих на інфекційні захворювання лише на 6 осіб більше, ніж торік. З 240 пацієнтів лише 96 потерпають від кишкової інфекції, тож говорити про спалах хвороби передчасно. Підчепити недугу,
яка супроводжується різачкою, нудотою і підвищеною температурою, можна в місцях несанкціонованої торгівлі, застерігають лікарі. А от міські пляжі, всупереч твердженням керівників міста, поки що безпечні. К сожалению, большая часть этих людей поступила с пляжа Омеги, где уровень воды низкий, а количество людей большое, поэтому проблемы. Результаты анализов пока отвечают нормативам. На сегодняшний день, вот мы на этой неделе, на прошлой неделе отбирали морскую воду, результаты бактериологических исследований отвечают нормативным показателям. Купаться в море не опасно. Андрій, чому виникла ця конфліктна ситуація, якщо, власне, нічого особливого, за словами лікарів, не відбувається? Інформація про спалах захворюваності з'явилася після того, як керівник міста Володимир Яцуба відвідав традиційні місця відпочинку у Севастополі та поблизу міста. У нього склалося негативне враження від поїздки, і оцей суб'єктивний чинник і відіграв вирішальну роль. Схоже, що панові Яцубі вчасно не підготували інформацію, статистичну інформацію про рівень захворюваності у попередні роки. Дякуємо тобі, Андрію. Ну, а ми продовжимо випуск і далі переходимо до інших тем. Уже в найближчій перспективі Україні можуть загрожувати санкції і міжнародна ізоляція. Про це сьогодні на прес-конференції у Києві говорили експерти з міжнародного права. Йдеться про те, що Україна досі не виконала вимог Європейського суду з прав людини у справі Юлії Тимошенко. Хоча відповідне рішення набуло юридичної сили ще 2 тижні тому. Юристи запевняють, відтоді, як Україна приєдналася до Європейської конвенції з прав людини, вона мусить виконувати вердикт суду. Нагадаємо, Європейський суд назвав справу Тимошенко політично заангажованою, затримання та арешт незаконними, а зібрані докази такими, що були отримані з порушеннями. Людям із судимістю можуть дозволити балотуватися у народні депутати України. Принаймні, відповідні зміни до Конституції пропонує внести Венеціанська комісія. Наскільки реально змінити основний закон, сьогодні з експертами обговорювали представники влади та опозиції. Віталій Маргалик вислухав усі сторони і зараз розкаже нам. Віталію, привіт, тобі слово. Вітаю, колеги. Насправді, найбільш дискусійними питаннями були такі, що, тобто, можливість балотуватися на виборах особам, які проживають в Україні менше 5 років, а також можливість іноземцям агітувати під час виборчої кампанії в Україні. Ці питання ще будуть обговорюватися, а от відносно дозволу брати участь у виборах народних депутатів громадянам із судимості компроміс був знайдений. Цьому питанню приділили найбільше уваги. Пропоную послухати представника ОБСЄ. Попередні судимості не повинні впливати на право бути обраним. Україна в невеликому списку країн, які зберігають таку заборону. Це дискримінація. Пристати на цю пропозицію погодились і ударівці, і регіонали. Вони вважають, що, в принципі, людей із судимістю можна допускати до виборів. Виключення мають становити лише люди, які скоїли найбільш тяжкі злочини. Однією з пропозицій європейських колег є пом'якшення заборони обрання до Верховної Ради України осіб, які мають судимість за вчинення умисного злочину. На сьогоднішній день це вимога Конституції. Зауважу, що до цього питання підходить дуже зважено. Не може йти мова про повне скасування цензу, адже людина, яка претендує на обрання до вищого законодавчого органу, повинна не тільки відображати формальним вимогам, але й мати високі моральні та людські якості. Хочу зазначити, що в українських реаліях судимість може використовуватися для позбавлення конкретних осіб можливості балотуватися. Тобто, як засіб боротьби з політичними конкурентами. Особливо це актуальна ситуація, коли йдеться про злочини із незначним рівнем суспільної небезпеки. В зв'язку з цим політична партія «Удар» підтримує рекомендації Європейської інституції. Рекомендації Венеціанської комісії також підтримали і свободівці, але не відрізнитися вони також не могли і додали свої пропозиції. Зокрема, вони хочуть зменшити повноваження парламенту та місцевих органів влади до 3 років, а президента – до 4. Та найцікавіше, вони висловили свої критерії, яким має бути кандидат на посаду голови держави. Обирати президента може лише громадянин України з народженням, який проживає останні 20 років на території України і досяг 35-річного віку.
володіє і спілкується державною мовою, не був судимий і не притягався до відповідальності за проступки антиукраїнського характеру. Утім, нас цікавило питання в контексті можливих змін до Конституції – це участь Юлії Тимошенко у виборах. Ми спитали в експертів, чи не вийде так, що влада намагається знайти компроміс із Європою, тобто дозволити екс-прем'єрці балотуватися в народні депутати, натомість в президенти. Зась, ось що ми почули. В Конституції йдеться якраз про заборону особам балотуватися у народні депутати України. Щодо заборони балотуватися судимим президента України, є норма лише в законі про вибори президента. В Конституції такої заборони немає. Якщо виникне питання про балотування той же Тимошенка в президента, то може бути звернення до суду, зокрема, до Конституційного суду, щодо тлумачення от цього принципу судимості. І Конституційний суд або навіть простий суд адміністративний може винести таке рішення. Якщо забороняється брати участь в виборах народних депутатів людям з судимістю, то ця норма має розповсюджуватись і на вибори президентські. Таке може бути. Виходячи з цього, пан Фесенко додав, що навряд чи влада дослухається до Венеціанської комісії і ухвалить відповідні зміни до Конституції, бо якраз у них залишається тоді такий юридичний важіль не допустити Юлію Тимошенко на вибори. Але от якщо не говорити про Юлію Тимошенко, бо вона політичний в'язень, колеги, у мене до вас таке питання. Ви, окрім того, що відомі ведучі, але ж ви також і прості виборці. От коли ви будете голосувати, чи допускаєте ви можливість, що до влади, в народні депутати або в президенти, а ми вже знаємо такі випадки, прийде, буде балотуватися людина із кримінальним минулим. Віталію, ти знаєш, дякуємо тобі за запитання. Насправді, це спірне запитання, тому що в нашій ситуації, як бачиш, в ситуації з Юлією Тимошенко, да, коли навіть Європа назвала цю справу політично заангажованою, то я навіть не знаю, як на це можна реагувати? Власне, питання в тому, наскільки кримінальне минуле, тому що... Так, тому що тут насправді, якщо це політика, то це одна справа, а якщо це там, якісь інші справи, то це зовсім інша ситуація. Насправді, в мене немає проблем проголосувати за людину, яка була судимою, якщо я знаю, що ця судимість, вона придумана, а не справжня, що людина відбувала покарання за навмисне вбивство чи ще якісь подібні гріхи. Віталію, а у мене до тебе інше запитання. Ну, а якщо, наприклад, зміни до Конституції, які пропонує Венеціанська комісія, Україна не внесе, то що кажуть експерти з цього приводу? Експерти кажуть, що, в принципі, от ці зміни до Конституції, які стосуються виключно саме статусу народних депутатів, виборів, то, в принципі, це не є таким обов'язковим зараз виконанням. Тобто, ці зміни можуть бути виконані і пізніше. Тобто, є більш такі вагомі принципові речі, так, це як правосуддя прозоре і так далі. Але, що кажуть експерти? Скоріше за все, влада зробить таку річ, яку завжди вже звикла робити, що нібито будуть розглянуті якісь рекомендації, буде обговорення в комітетах. Потім влада скаже, що ось потрібно ще два читання пройти, ще в Конституційний суд подати. І, скоріш за все, дійсно, до 2015 року, як мінімум, нам цих змін не бачити. А вже потім невідомо, як зміниться політична кон'юнктура і, як ми розуміємо, політика річ нестабільна, що воно буде. Тобто сьогодні поговорили, але за чим буде справа, невідомо. Добре, Віталію, ми тебе зрозуміли. Дякуємо тобі. Ну, а ми рухаємося далі. Відставка у Кабінеті міністрів. Урядовий уповноважений у справах Європейського суду з прав людини Назар Кульчицький подав у відставку. Про це сьогодні повідомила міністр юстиції Олена Лукаш. За її ж словами, Кульчицький звільнився з особистих причин. На посаді він перебував із квітня 2012 року. Кандидатури на посаду урядового уповноваженого у Кабміні обіцяють назвати пізніше. Останній рік Україна програла рекордну кількість справ у Євросуді. Ще один український політик попросив політичного притулку за кордоном. Колишній народний депутат від БЮТ, а згодом і партії регіонів Олександр Шепелєв вирішив переїхати в Угорщину.
Уже завтра рішенням Будапештського суду його мали видати Україні. Але щоб відтягти екстрадицію, Шепелів з дружиною попросили політичного притулку. Українська влада має низку запитань до екс-депутата та його дружини. За офіційною інформацією, політика звинувачують у замаху на вбивство і розкрадання коштів у справі банку «Рудовід», а його дружину у фінансовому злочині. Останні все категорично заперечують. Тим часом, за неофіційними даними, і про це, зокрема, пише тижневе «Дзеркало тижня», Шепелів надзвичайно цікавить українську прокуратуру як людина, яка знає всі таємниці фінансових схем діяльності уряду Юлії Тимошенко. Крім того, він може надати компромат на групи впливу в оточенні президента Віктора Януковича. Восени на останніх виборах до Верховної Ради Шепелєв балотувався на мажоритарному окрузі на Вінниччині, але програв. А місяць тому його з дружиною затримали в Угорщині з фальшивими документами. Податківці заблокували діяльність львівської газети «Експрес» утретє за останні три місяці. Міністерство доходів і зборів не приймає звітність про діяльність газети. Мовляв, місце знаходження юридичної особи, вказане в документі, суперечить інформації з Єдиного державного реєстру юридичних осіб-підприємців. Натомість в «Експресі» переконують, їх юридична адреса повністю збігається з тією, що вказано у податковій накладній. А всіх помилок припустилися саме у Міндоходів. Це значно утруднює, скажімо, роботу підприємства, тому що по даних податкових накладних підприємство не може відшкодувати собі податок на додану вартість. Ну, а це суттєві суми, які, ну, скажімо так, вилучаються з обороту підприємства. Відповідно, сприймати це по-іншому, ніж, скажімо, черговий тиск на газету, ну взагалі не бачиться іншого варіанту. З нами на телефонному зв'язку зараз перебуває Ігор Починок, головний редактор львівської газети «Експрес». Пане Ігорю, доброго вечора. Доброго вечора. Скажіть, яка нині ситуація? Діяльність колективу газети досі заблокована? Ви знаєте, така досить парадоксальна ситуація, бо ми начебто працюємо, так? Але розуміємо, що кожен день нашої роботи – це додаткові збитки, які ми отримуємо, дякуючи зусиллям Міністерства доходів. А начебто працюємо, це як зрозуміти? Знаєте, ми люди творчі, і наша справа – робити якісну газету. Творчий продукт цікавий людям, потрібний людям. Підприємство функціонує трошки на інших засадах. Так? Воно повинно здійснювати облік операцій, воно повинно звітувати перед податковою і так далі. Ми, журналісти, свою роботу поки що виконуємо. Підприємство ж не може повноцінно працювати, жодне з шести підприємств, яке... дякуючи в лапках діям Міністерства доходів і пана Клименка, не може повноцінно функціонувати. Пане Ігоре, а чи можна говорити про те, що це тиск на видання? Знаєте, сьогодні, можливо, мало хто звернув увагу, досить цікава дата з історії нашої країни. 13 серпня 1914 року царський уряд запровадив військову цензуру і заборонив випуск друкованих видань українською мовою. І так співпало буквально день в день, так, що ми сьогодні маємо проблеми дуже схожого гатунку. Існує висока ймовірність, так, що декільканадцять газет, які ми видаємо, це більше 10 різних видань різнопланових, можуть припинити свій вихід. Через цей тиск, звісно, що це тиск. Інших пояснень у нас діям міністерських чиновників не існує. А поясніть, будь ласка, те, що Міністерство доходів і зборів не приймає звітів про діяльність газети, це що означає? Тобто ваша фінансова діяльність призупинена, не можете вести її? Для того, щоб проста людина зрозуміла, яка не має справи з підприємством, про що йде мова, я дуже коротко і лаконічно поясню це. Це приблизно виглядає так, наче ви перетинаєте кордон і при цьому повинні мати паспорт і візу, так? Якщо у вас немає одного або іншого, ви порушник. Так ось Міністерство доходів штучно створило ситуацію, коли ми наші документи не можемо зареєструвати на їхньому сервері, який розташований у Києві в Міністерстві доходів. Чому ми не можемо цього зробити? Тому що комп'ютер видає помилку про те, що начебто у нас є проблеми з адресою, де ми розташовані. Ось, наприклад, ми подаємо податкову накладну документ, таку своєрідну візу, і зазначаємо, що редакція працює за адресою Володимира Великого 5А у Львові. В базі даних, яка розташована на сайті Міністерства юстиції, стоїть така ж адреса.
Податкова інспекція, де ми перебуваємо на обліку, видає нам підтвердження, що ми розташовані за цією ж адресою. А сервер Міністерства доходів видає помилку. Підприємство за цією адресою не перебуває. Пане Ігоре, ви говорили якось про те, зокрема, це ваша думка, я так розумію, що це може бути наступ на регіональні видання напередодні президентських виборів. Чому ви так вважаєте? Я працюю 21 рік на цьому ринку і знаю, що кожен раз, коли справа наближається до виборів, особливо президентських, такого типу газети, як наші, мають величезні проблеми. Не всі про це говорять, але проблеми мають усі. Те, що відбувається зараз, це не піддається жодному розумінню, оскільки проблема такого характеру у нас лише була декілька тижнів тому. Ми тоді намагалися отримати будь-який офіційний коментар будь-якої посадової особи у столиці, які би пояснили, у чому суть претензій до газети. Є у нас чудова відкрита розмова, яка діє начебто при президенті країни і зобов'язана займатися проблемами засобів масової інформації. Тиша. Є у нас уряд. Терзають на очах цієї країни одну з найбільших газетних груп. Тиша. Сьогодні в інтернеті з'явилося 345 новин на цю тему. Жодного коментаря Міністерства доходів. Зрозуміли. І, пане Ігорю, раніше ви говорили, що не виключаєте ухвалення нестандартних рішень разом із колегами з інших регіонів по цій ситуації. Про що йшла мова? Чи є вже ці рішення? Якщо можна вкластися в 30 секунд, бо нам треба вже скоро прощатися. Знаєте, вони можуть діяти будь-якими методами. Вони, я маю на увазі, наші опоненти, як ми їх вважаємо. Єдине, що силою вони не можуть змінити наші переконання. Тому ми будемо діяти так, щоб захистити себе і наших читачів. Дякуємо вам за цікаву змістовну. Я нагадаю, що це був Ігор Починок, головний редактор львівської газети «Експрес». Ну а далі у випуску ми розкажемо про такі події. Київ може надовго залишитись без води. Водоканал погрожує відключеннями за несплату з боку ЖБК та ОСББ. Українські шаблістки, які стали чемпіонками світу з фехтування, повернулися додому. Робота з трибуна створили американські науковці. Винахід має 6 лап і нагадує величезного жука. Столиця може надовго залишитись без води. Київводоканал знову погрожує відключенням, бо столичні ЖБК та ОСББ начебто не сплачують за послуги. Марія Черняхівська розбиралася в ситуації. Марія, привіт. То в чому суть проблеми? Вітаю, колеги. Нині склалася така ситуація, що кияни, яких не влаштовує надання якість і надання послуг гарячого водопостачання, вони на юридичному рівні навіть не мають на кого поскаржитися, тому що законодавчо не урегульовано, хто саме несе відповідальність за гаряче водопостачання. У нас чітко не визначено на нормативному рівні, хто такий, умовно називаємо його, постачальник гарячої води і що він здійснює. Так, у житлово-комунальному законі про житлово-комунальні послуги є така послуга. Натомість не зрозуміло, що це таке, де вона починається, де вона виробляється, які її складові, що таке виробництво гарячої води. До прикладу, «Київводоканал» надає лише холодну воду, а «Київенерго» постачає теплову енергію. Утім, нагрівання води здійснюють уже центральні теплові пункти, за які не відповідає жодне відомство. У деяких випадках вони належать «Київенерго», а інколи іншим житловим організаціям. Вони перебувають не на балансі ЖЕКу чи водоканалу, тому контролювати їхні витрати дуже важко. Деякі житлові організації твердять, що холодна вода для підігріву їм не надається і відмовляються її оплачувати. Таким чином, «Київводоканал» до каналу заборгували чималу суму за послуги – 32 мільйони гривень. І це незважаючи на те, що кияни платять справно, тільки гроші йдуть не за призначенням. В какой-то момент мы будем вынуждены просто прекратить снабжение холодной водой тех домов, которые не оплачивают эту воду. То есть это не санитарная услуга, скажем так, которая гарантирована и обязана поставляться. Это, по сути, бездоговорное потребление воды. То есть парадоксальная ситуация. Житель потребляет, житель снимает счетчик, житель оплачивает. Куда эти средства деваются, на сегодня непонятно. Міська влада за те, щоб договори
укладалися. Перша позиція – це те, щоб власник або орендар, або управитель теплопункту все ж таки був виробником послуг і взяв на себе відповідальність і за якість, і за договірні відносини, і за економіку цього процесу. Але ми категорично проти того, щоб відключати воду сьогодні, гарячу воду, за того, що ми тут не можемо, ну, не тільки ми не можемо розібратися в цих питаннях. Представник КМДА зазначив, знайдуть інші шляхи врегулювання відносин між водоканалом та ОСББ та ЖБК. Міська влада за те, щоб укладати договори навіть примусово через суд. За словами представників Київводоканалу, лідерами по споживанню води для підігріву за просто так є Деснянський і Оболонський райони. Два райони, які, ну, по нашій інформації, просто це організоване рухання, тобто це не стихийное. Это видно, что это работают недобросовестные посредники, которые занимаются такой антирекламой. Они понимают, что Киев-водоканал не имеет техническую возможность прекратить поставку воды, которая пойдет исключительно на дом, который не платит. То есть мы можем прекратить подачу на все ЦТП, и за этим ЦТП останутся в том числе те кооперативы, в том числе те потребители, которые оплатят эту услугу. Ситуація не зміниться, представники водоканалу зазначили, що будуть змушені звертатися до правоохоронних органів. Утім, дуже прикро, що споживачі, які справно сплачують за комунальні послуги, у цьому не винні. Колеги? Марія, що робити тим людям, які, власне, стали боржниками Київводоканалу? І взагалі, про яку кількість будинків йде мова? Наразі йде мова про 234 кооперативи, і представники водоканалу дуже радять зайти на їхній сайт і подивитися. Якщо ви побачите, що на сайті зазначений ваш будинок, то звернутися до представника ОСББ чи ЖБК, який вас обслуговує, і дізнатися у нього, куди йдуть кошти. Дякуємо тобі, Марія. Андрію, ти знаєш, мені здається, тут якась дивна ситуація насправді, тому що Київводоканал та й загалом ці підприємства кожного року говорять про те, що є проблеми з проплатами і постійно чогось не вистачає грошей. Ну, а тут виходить так, що люди сплачують ОСББ, тобто це війна проти ОСББ? У Києві завжди з усім складається дивна ситуація, це на мене таке враження склалося, але в цілому, звичайно, те, що пересічні люди страждають, це найважливіше. Бо я навіть не зрозумів, якщо вони збираються все ж таки подавати до суду, вони збираються відключати воду чи подавати до суду, чи одне і друге. Дійсно, є таке запитання. Добре, ми продовжуємо випуск і до інших тем переходимо. Тридцять туристів, як українців, так і росіян, не змогли сьогодні вилетіти з Харкова до Арабських Еміратів та Шрі-Ланки. Причина банальна – вони не знайшли себе у списках. Квитки на рейсовий транзитний літак мав придбати туроператор JoinUp, а за дві години до виліту з'ясувалося, що переліт не оплачений. У компанії пригоду пояснюють технічними проблемами. Хотіли якраз під 1 сентября віддихнути, набратися сил. Посмотреть на экзотику. Результат получился не очень плачевно, расскажу. Я очень хотела покататься на слона. Я ехала тут, хотела поехать. Луганчани вимагають припинити безлад у правоохоронних органах. Мешканці міста пройшли сьогодні центральною вулицею до прокуратури. Чого вимагали, розкаже наш кореспондент із Луганська Анастасія Школьник. Майже 20 мешканців міста прийшли до будівлі обласної прокуратури. Вони протестують проти сваволі правоохоронців. Приводом для сьогоднішнього протесту стала дорожня транспортна пригода. Начебто водій, який в стані алкогольного сп'яніння збив дитину, раніше працював в міліції. Протестувальники згадали і зґвалтування у Врадіївці на Миколаївщині, яке збурило всю країну і своїх місцевих злочинців у міліцейській формі. Ми зібралися сказати, що у нас всі вори – мошенники. Нас тільки везде обіжають, нічого ми не отримуємо нігде. И вот мы, прокуратура, сколько дел заведенных неестественным путем, все придуманное. Вот мы идем им показать, как они работают. Організатор акції Сергій Кузьмін звинувачує владу у безладі, що коїться в правоохоронних органах. За його словами, партія регіонів не контролює міліцію та прокуратуру, дозволяючи використовувати корупційні схеми у своїй роботі. Всі ми бачимо, що далі так жити неможливо. І яркий приклад тому – взрив на вулиці Фрунзе, вчора ви бачили. События в Аврадівці. События на улице Победоносной вчера, когда бывший милиционер, а ныне
содержатель публичного дома, сбил девочку 11 лет. Она находится в коме. Учасники акції підписали звернення до головного прокурора Луганської області Олександра Мельника з вимогою навести лад у правоохоронних органах. У відповідь почули обіцянку провести перевірки за всіма фактами, наведеними у зверненні. За кожним з доводом, який викладений у зверненні мітингуючих, буде проведена змістовну перевірку, за наслідками якої надаватиметься оцінка певним посадовим особам, про результати чого буде повідомлено ініціатору цього звернення. Це вже третя подібна акція у Луганську. Вже втретє луганчани мітингують проти міліцейського безладу. Якщо цього разу влада не почує вимогу мешканців Луганська, вони планують звертатися до президента країни. За кукурудзою сховали коноплі. Поблизу села Остапівки на Полтавщині правоохоронці виявили 6,5 тисяч кущів. В одному з місцевих сільгоспугідь всередині кукурудзяного поля ховалися доглянуті грядки вже прополених конопель. Але керівництво сільськогосподарського підприємства звинувачення міліції відкидає і запевняє, що жодного відношення до вирощування наркотичної рослини немає. Кущі конопель спалили. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Приблизна вага вилученого наркотичного зілля склала понад 700 кілограмів, що на чорному ринку в середньому могло коштувати 3 мільйони гривень. Даний незаконний посів конопель відповідним чином задокументовано, а потім знищено згідно чинного законодавства. Державтоінспекція не може гарантувати безпеку дорожнього руху на автошляхах України. Так заявив начальник Центру безпеки дорожнього руху та автоматизованих систем при МВС Сергій Будник. Виною цьому брак кадрів, каже він, адже 70% місцевих відділень ДАІ не дораховуються сьогодні працівників. Як міліція планує тримати під контролем свавілля на дорогах, дізнавалася Віта Прокопчук. Віто, привіт. Тож, про що йшла мова на прес-конференції ДАІ? Доброго вечора, колеги. Зазначу, що, можливо, і проблема кадрів в ГАІ існує. Про це не зменшує у них відповідальності, точніше, не знімає з них ніякої відповідальності щодо свавілля на дорозі. Отже, сьогодні на прес-конференції піднімалися важливі питання, але ви не знайшли. То пішоходи, що біжать посеред дороги, то водії, що перевищують швидкість. Адже, як зазначив начальник Центру безпеки дорожнього руху Сергій Будник, як тільки дороги поремонтують, все, чекай ДТП. І за перевищення швидкості. Давайте його послухаємо. Лютий, квітень, да, ще половина травня, коли дороги були зовсім погані, у нас і стан аварійності був позитивний. Зниження було по всім показникам. Тобто мається на увазі ДТП з потерпілими, загиблих і поранених. На жаль, тільки ми зробимо гарну дорогу, тут у нас починається ДТП через перевищення швидкості. Проте основною проблемою ДАІ вбачає неконтрольованість вантажоперевезення. Начебто вони є основною причиною руйнування доріг. І річ зовсім не у матеріалах, з яких будувалися дороги. І річ зовсім не у тих дощових умов, за яких ремонтувалися дороги. Ось прошу. Компанія начебто фіксує та відправляє з допустимою нормою вантажу фуру. Видає їй на це документи. Проте вага насправді нерегульована. І за надлишковий груз несе відповідальність, увага, далекобійники, не компанія. Водії зазначають, що затримують їх вибірково. І якщо штрафувати, то не їх, а вантаж відправників і вантажоотримувачів. Власне, машини скачуть, водії плачуть. Хто ж має відповідати за пошкоджені автомобілі, що постраждали від жахливих доріг? Та як себе захистити у разі такої ситуації? На сьогоднішній прес-конференції відповів адвокат. Каже, люди отримали відшкодування від Київавтодору? Можуть. Слід лише довести, що ДТП спричинене із-за поганого покриття дороги. Теоретично можна. Лише складність полягає в тому, щоб довести, що ДТП сталося внаслідок поганого дорожнього покриття. На місці ДТП зробити максимум фотографій, залучити представників облавтодору, наполягти, щоб працівники міліції в протоколі про ДТП вказали стан дорожнього покриття. І після цього, провівши експертну оцінку збитків, знову ж таки теоретично можна звертатись до Укравтодору. Щоб уникнути правопорушень, ГАІ розробляють спеціальний законопроект забезпечення автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху автоматичними приладами. Сьогодні такі
Законопроекти випробовували на вулицях Теліга та Бажана. Власне, нагадаю, що працюють 63 системи ГУРПУН по Україні. ГАРПУН, перепрошую, це лазерний вимірювач швидкості та системи передачі даних, через які можна зрозуміти стан водія за 10 хвилин, 10 порушників і через кількосот метрів з фотографією, доказами вчиненого правопорушення та протоколом інспектор готується провести виховну бесіду. Тому відтепер правоохоронці будуть ловити водіїв гарпунами. Студія. Віто, слухали тебе, слухали, ми навіть тут з Андрієм переговорювалися. Насправді, стільки проблем у Державтоінспекції. Вони, мабуть, хотіли на прес-конференції розказати все, ну, щоб люди зрозуміли, що ДАІ працює. Мені найбільше сподобалася ця розмова про виховну бесіду, яку мають проводити з водіями. Я хотів би дуже сильно на це побачити. Будь ласка, Державтоінспекція, якщо ви мене наступного разу зупините, я дуже би хотів почути від вас цю виховну бесіду. Дякую. Дякуємо, Віто, а ми продовжуємо випуск. Чемпіонки світу з фехтування повернулися додому. Українські шаблістки вибороли золото у Будапешті. У складі жіночої команди виступали Ольга Харлан, Галина Пундик, Аліна Комащук та Олена Вороніна. Лідер національної збірної Ольга Харлан стала триразовою чемпіонкою світу, здобувши напередодні золоту медаль. Одразу після приземлення чемпіонка поділилася своїми враженнями від чемпіонату і розповіла про труднощі, з якими довелося зіткнутися. У нас, да, были проблемы перед подготовкой к чемпионату мира. Это могу сказать, что нам негде было тренироваться. Мы тренировались на одном надувном шатре, в котором, ну, могу вам сказать, плюс 30 в нем же. Да, это бетонный вот так пол и наши дорожки железные. Мы подбивались все, что можно. Зайшла уборщиця, яка просто хотіла убрати, помити пол. Вона впала в обморок, тому що чоловік не справився з жирою. А ми ще одягаємо маски, нагрудники і фехтуємо. У США у в'язницю посадили українського хакера. Киянин Єгор Шевельов проведе в американській тюрмі від 13 до 40 років. Остаточний термін визначатиме комісія з тимчасового звільнення. 27-річний хлопець поцупив майже 100 тисяч номерів кредитних карток. Три чверті з них він продав через інтернет. Шевельова називають одним із найвідоміших викрадачів кредиток. Своїми аферами він завдав збитків майже на 5 мільйонів доларів. Полювання на хакера оголосили ще 2008-го. Утім, Україна відмовилася видавати Сполученим Штатам свого громадянина. Зловили Шевельова американські спецслужби у Греції, куди той приїхав на відпочинок. Одного з найвідоміших американських мафіозів визнали винним після кількох десятків років безкарності. Більше про суд над бостонським гангстером Джеймсом Балджером знає наша міжнародна оглядачка Анастасія Сорока. Насти, привіт, тобі слово. Вітаю Наталку, Андрію. Уявіть, одного із найвідоміших не лише у Америці, але й у світі гангстерів Джеймса Балджера судив суд присяжних, звичайний суд присяжних. Колегія народних суддів визнала його винним у 31 із 32 пунктів обвинувачення, серед них убивства, розбій, бандитизм, відмивання грошей, торгівля наркотиками і зберігання зброї. Джеймс Балджер на прізвисько Вайті був лідером бостонської мафії понад 10 років у 70-х та 80-х роках минулого століття. Спецслужби ловили злочинця 16 років. Увесь цей час він перебував у списку 10 найбільш розшукуваних ФБР злочинців. Утім, успішно переховувався в Айці аж до 2011 року, коли його зловили разом із подругою у місті Санта-Моніка у Каліфорнії. Суд тривав понад 2 місяці. Присяжні вислухали десятки свідків, спільників і жертв гангстера. Найскладнішим пунктом обвинувачення були убивства. Вайті закидали понад 19 убивств. Утім, після того, як присяжні прослухали і продивилися понад 10 відео, на яких задокументовані усі звірства, які творив Вайті над своїми жертвами, винесли йому вирок, звинуватили лише у 11 убивствах. Пропоную послухати, що з цього приводу сказати. Його мають визнати винним в усіх злочинах. Він має сісти за грати за всі ці десятиліття стрілянини. Його мусять визнати винним в усіх убивствах, незалежно, чи чинив він їх сам, чи лише наказував іншим.
Балджер і його банда поламали стільки людських життів, і сьогоднішнє рішення не компенсує усієї шкоди та виправить її. Утім, це день суду прийшов, і Балджер відповість за усі свої злочини. Сподіваюся, це хоч трохи полегшить наш біль. Бостонський гангстер відомий ще й тим, що надихнув голівудського режисера Мартіна Скорсезе. Джеймс Вайці Балджер став прототипом одного із головних героїв оскароносної стрічки «Відступники». За роль мафіозного ватажка актор Джек Ніколсон навіть був номінований на нагороду Американської кіноакадемії. You know, see, Bill, like, you're the new guy. Джеймсу Балджеру, нині якому 83 роки, загрожує довічне ув'язнення. Утім, суд над ним перенесли ще на листопад, і тоді вже йому винесуть обвинувальний вирок і скажуть, скільки йому доведеться просидіти за ґратами. Колеги? Людина нікчемна, але, скажу чесно, фільм шикарний. Особисто його переглядав, дуже цікавий. Я якраз те саме хотіла сказати. Серйозно? Да. Дякуємо тобі, Настя, ну, а ми продовжимо випуск і переходимо до інших міжнародних подій. Понад півсотні вірян розстріляли радикальні ісламісти в Нігерії. Бойовики увірвалися до мечеті міста Кондуга на півночі країни. Бійня сталася під час намазу на честь свята Ураза Байрам. 63 осіб загинули, ще 26 у лікарні. Відповідальність за теракт на себе ніхто поки не взяв. Утім, підозра впала на терористичну організацію Боко Харам. Тамтешні бойовики з 2009 року ведуть боротьбу проти уряду і за створення ісламістської держави. Відтоді, внаслідок терористичної атак загинули майже 4 тисячі мирних жителів. Потужні зливи затопили Китай. Загинуло щонайменше 5 людей. Провінція Хейлунцзян на кордоні з Росією потерпає від найбільшої за останні 30 років повені. Рівень води в одній із приток річки Амур піднявся до рекордної позначки, встановленої 1985 року, понад 1.5 метра від норми. Підтоплено сотні будинків, господарств та сільських угідь. Влада оголосила помаранчевий рівень небезпеки. У зв'язку із стихією людей евакуйовують у тимчасові притулки. Закрито 6 пунктів перетину кордону. За статистикою, у Китаї за останній рік через повені загинуло понад 300 людей. Ми оперативно організували роботи рятувальників і долучили до ліквідації повені поліцейські загони. Що 3 години отримуємо нову інформацію про рівень води. Справжню гору на даху багатоповерхівки збудував китаєць. 6 років мешканець Пекіна зводив на даху 26-поверхового будинку маєток посеред скель із оглядовим майданчиком. Нині цей райський куточок він мусить знести за 15 днів. Інакше, погрожує місцева влада, це зроблять за нього. Бо така важка конструкція може обвалити всю будівлю. Ну а поки пекінська влада обурюється, подивитися на незвичний Едем посеред мегаполісу з'їжджаються туристи. Перш за все, це загроза нашій безпеці. В таку погоду, яка буває тут, в Пекіні, цю споруду може знести вітром, чи в неї може вдарити блискавка. А по-друге, це порушує права інших мешканців, яким не подобається ідея будівлі у них над головами. До того ж, на будівництво не було дозволу, тому це ще й незаконно. Я не знаю подробиць про те, як це збудували, однак виглядає воно красиво. Ми бачили у інших країнах, як люди прикрашають зеленими насадженнями свої дахи, тож ця конструкція допомагає благоустрою міста. Робота з трибуна створили американські науковці. Дослідники з університету Пенсильванії сконструювали робота, який здолав перепони, що зупиняли інших десятиліттями. Винахід уміє стрибати через прогалини, видиратися на виступи, підійматися сходами і обходити перешкоди. Такої рухливості свого творіння науковці досягли, подарувавши йому аж 6 ніг. Мовляв, надихнулися рухами тварин. Щоправда, завдяки своїм 6 лапам робот ще й ззовні нагадує величезного жука. Наталя, я оце дивлюся на це відео і спілкуюся та і читаю новину. І от мені цікаво, невже десятиліття треба було думати оці 2 додаткові ноги, завдяки яким зараз цей робот може стрибати, видиратися кудись нагору і всяке таке? Невже науковцям треба було 10 років, щоб додавати 2 ноги? Це перебільшиш, Андрію. Ми з тобою не науковці, ми не можемо знати, скільки років потрібно на те, щоб 2 додаткові ноги причепити до цього робота. Ну так, шкода, що це не українські винайшли, а за кордоном. Нічого, сподіваюся, колись і наші до
цього додумаються. До цієї геніальної ідеї. Обов'язково. Дякуємо. На цьому у нас все. Дивіться і читайте наші новини на сайті tvi.ua. Дякуємо, що довіряєте нам, і до зустрічі завтра.